без телефонів, без світла та без годинників. 15 французів провели у печері 40 діб. Усе задля того, аби зрозуміти, як люди зможуть адаптуватися до подібних умов. На випадок критичних ситуацій, як то геополітичні кризи чи колонізація космосу. А чи погодились би дніпряни на такий експеримент? Дізнаємось просто зараз. Ні. Чому? Тому що ми так не хочемо. Я би попробувала. Ні. Заради експерименту? Ні. А французи так просиділи, щоб дізнатися, як людина адаптується до подібних умов. Як ви це оцінюєте? Ні. Я б ні, не рискнула. Чому? Тут без телефону не можете жити? Ні, не стільки без телефону, а без світу. Це світ, це основне. Там 15 людей сиділо, не було б страшно в темряві. А якщо 15, то так. Да. Я думала, один чоловік, то тоді ні. Погодились би добровільно? Так, да. Да. І можливо. На що б витратили цей час? Не знаю, чисто для спілкування. Ні. Чому? От французи погодились на це, щоб подивитися? Не знімати не треба. Ні. Чому так? Ну, вибачте, немає часу. Ну, можливо, так. А на що б витратили свій час? Місяць сидіти у печері? Гуляла б. По печері гуляли б? Туди-сюди. Ні, мені робити нічого, що так. Не знаю. Я б на такого не согласилась. Чому так? Ми живемо вже в другому віці, щоб к такому прибігати. Таким экспериментом. Да, я бы поучаствовал в этом эксперименте, но, к сожалению, нет сейчас времени совершенно. Маленький ребенок, поэтому бросить семью мы не имеем возможности. Вообще эксперимент прикольный, я бы сказала. Можно даже вынести было урок с этого, да, я бы попробовала. В принципе. А на що б ви витратили цей час? От сидите там 15 людей, а тільки ви і нікого, і ще кілька Чесно, там. Чесно, я увлікаюсь психологією, мені було цікаво узнати 15 людей, да? Кожну личність, узнати її темперамент, характер і все остальне, як вони без соціальних сетей вместе з собою компонують і все остальне. Тобто мені було б так цікаво. Це доволі таки неплохо.